вже підтвердили 106 країн за попередньою там інформацією. Можливо, зараз уже якісь оновлені дані з того, що говорив президент України Володимир Зеленський. Серед них є і Угорщина. Проте свою участь Угорщина підтвердила в досить дивний, як на мене, спосіб. Зокрема, під час візиту до російського Санкт-Петербурга на міжнародний економічний форум прибув туди міністр закордонних справ Угорщини Петер Сятро. І от що він сказав? Він зазначив, що буде його країна на глобальному саміті миру у Швейцарії, проте делегація буде очолена саме Петром Сятро, тобто міністром закордонних справ. От які справи у Віктора Орбана, у прем'єр-міністра країни, нині невідомо. Проте таке якесь було відчуття, ніби Петер Сятро, от говорячи ці слова в Москві, перепрошую, в Санкт-Петербурзі, він ніби як виправдовувався. Давайте його послухаємо. Причина нашої участі в тому, що ми стоїмо абсолютно на стороні миру, а тому ми беремо участь у всіх заходах, де мир стоїть на порядку денному. Ми закликаємо до негайного припинення вогню та початку мирних переговорів, ми молимося за це. Ми віримо, що ми можемо розвиватися швидше і більш плавно в мирних умовах, і життя в Європі може знову стати мирним, якщо ми нарешті поставимо мир у центрі уваги міжнародної політики. Виглядає так, одразу хочу тут доповнити, виглядає так, що Угорщина зараз намагається ніби і їм, ніби і НАТО, і ніби і Європі. Тому що їм не можна зараз сказати радикально Росії про те, що, або там, наприклад, то можна НАТО казати радикально, що ні, ми зараз виключно йдемо за Росією без жодних там компромісів. Тому він приїхав до Петербурга і зараз там говорить про те, що от західні політики, вони зробили погану справу, коли дозволили бити по території Росії зброю західного виробництва. Каже, що вони там, от цитата прямо, сказав, що вони божевільні. Ну, тобто, дійсно, виглядає так, ніби людина заграє таким чином з режимом Путіна. Але ти знаєш, я думаю, що, можливо, не просто так він це робить, тому що сказав, насправді, можливо, Сятро випрошує собі якусь, знаєш, хорошу ціну на енергоносії, тому що те, що він сказав, що нібито його країна найбільше постраждала від цієї війни, від війни в Україні, і тому, що, зокрема, річна вартість угорського імпорту зросла з 7 мільярдів до 17 євро, і ця різниця в 10 мільярдів євро становить 6% валового внутрішнього продукту країни. Ну і, зокрема, чому ще постраждала? Власне, через ціни на енергоносії, бідкається Сятро. Ну, Угорщина ж, до слова, якщо я не помиляюся, сказала, що ми не будемо нехтувати пропозицію Росії з дешевим газом і дешевими енергоресурсами. Тому це, власне, не дивно, що газова залежність в деяких країнах і досі, на жаль, від Росії присутня. Ти знаєш, але насправді ось все те, що відбувається зараз, воно йде до якогось свого, мені здається, завершення. Тому що потроху, там, зокрема, Міжнародний кримінальний суд може видавати ордери на арешт, зокрема, і російських пропагандистів. Така ініціатива виникла сьогодні. Міжнародна федерація прав людини разом із Харківською правозахисною групою та Центром громадянських свобод запросила, власне, скерували подання до Міжнародного кримінального суду щодо мови ворожнечі в російських медіа. Зокрема, хоче переконати, власне, ось Міжнародний кримінальний суд видати ордер на арешт російських пропагандистів.